нові тролейбуси отримали, що теж дуже класно. Молодці, низькопідлогові, 12-метрові. Для того, щоб розвивати громадський транспорт. І саме тролейбус – це прагматичний електробус. Всі зараз хочуть собі електробуси, але не знають, що це дуже дорого, що він везе свої акумулятори, що невідомо, як це потім обслуговувати, утилізувати. Тобто тролейбус – це прагматичний електробус. Це наш вибір абсолютно. За гроші одного електробусу можна купити 2-3 тролейбуси. Я думаю, це краще, ніж те, що просто немає контактної мережі. Це така собі перевага.